Шановні друзі, доброго дня. 25-та доба активної фази російсько-української війни. Чим характеризується ситуація? Фронт практично завмерз. Ведуться тактичні дії, тому що у сторін і нашої, російської, не вистачає сил для реального перелому ситуації на тому чи іншому напрямку. Сторони ведуть тактичні дії, зосереджують резерви і наносять один по одному удари. Але ми наносимо ці удари краще. Практично нема ракетних ударів по містам, якщо ви замітили. Практично не діє російська авіація, і повітряні сили навіть опублікували звіт, згідно з якого вони знищили лише 3 вертольоти за добу, а їм хотілося б більше, і я їх так розумію. Добре. Знову ж таки, треба розуміти, що російське керівництво, скоріш за все, обрало шлях намагання прочавити нас силою і збільшити мартиролог своїх вбитих військовослужбовців, яких президент порівняв, кількість яких з заповненим спортивним стадіоном, ще на 10-20 тисяч осіб. Вони формують резерви, перекидають їх сюди, але з ними стається прикра несподіванка. Зараз, в цій фазі, коли російське командування не змогло виконати основне завдання, яке перед ними стоїть, почалася фаза репресій. Поступають численні повідомлення від наших спецслужб, від Генерального штабу, о тому, що Федеральна служба безпеки почала шукати винних в Збройних силах Російської Федерації і в інших формуваннях, той самий Росгвардії. Сотні і десятки військовослужбовців піддаються принизливим перевіркам. Їх звинувачують в відмові від ведення бойових дій, в слабкості характеру, в трусості, боягузтві. І під удар потрапляють навіть генерали і вищі начальники Збройних сил Російської Федерації. Так, один із представників інформаційно-психологічних служб Російської Федерації був звинувачений в тому, що він погано влаштовує Херсонську Народну Республіку, а зважаючи на кількість представників вищого командування, які знищили Збройні сили України і інші сили оборони, і тиску з боку Федеральної служби безпеки, я думаю, що моральний дух російської армії і без того вкрай низький, буде ще нижче. І як би їх політичне командування не кидало нові сили, обмежені, до речі, не кинули знову на якісь ділянки у російсько-українського фронту, і ці спроби проваляться. Ми маємо це дуже чітко розуміти. Я дякую вам за увагу. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Гарного вам дня.